17 лютого у Смілі відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції, надзвичайних ситуацій. Депутати рекомендували внести зміни у регламент роботи Смілянської міської ради. Якщо рішення таки приймуть на сесії, то замість написання стенографічних звітів створюватимуть аудіозапис сесійних засідань. Це, запевнили, значно зекономить час та зусилля працівників. А ось структуру та загальну чисельність Смілянської міськради та її виконавчих органів таки прийняли рішення оптимізувати. Пропозиції враховані по відділу культури, що ми залишаємо окремо, і по управлінню архітектури ми залишаємо заступника начальника управління. Штатна чисельність не змінюється і буде два начальника відділу. Начальник відділу планування регулювання забудови та містобудівного кадастру і начальник відділу земельних відносин. Відділ культури уклав вже договори на постачання електроенергії і на інші послуги через систему ProZorro і через інші. Тому наша пропозиція на першому етапі реорганізації структури виконавчого комітету Смілянської міської ради залишити управління освіти, молоді і спорту як окреме стоячого управління, а відділ культури залишити без змін. Та ми єдине одну клітинку забираємо з культури юриста. Ну, зараз я скажу, по юристу, ну, воно так і було в першому проєкті рішення, що юриста ми забираємо. При тому всьому, що створюємо у юридичному відділі виконавчого комітету Смілянської міської ради, додаємо одну клітинку, тут воно, в принципі, так залишається. І другим пунктом пропонуємо не перейменовувати управління економічного розвитку та інвестицій, а просто залишити управління економічного розвитку, щоб знову ж таки не змінювати юридичні документи, які будуть змінені при назві цього юридичного підрозділу. Та все ж таки, загалом за два десятка посад таки вирішили скоротити. Повноваження людей, які обіймали ці посади, запевнили, будуть розподілені між іншими працівниками. Обурення цим одразу висловив присутній на комісії начальник відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи, де теж планують скоротити посаду одного з інспекторів. На даний час, в зв'язку з реорганізацією райадміністрації і райради, питання територіальної оборони будуть перенесені на місто. На Смілянську міську раду, виконавчий комітет. Потім, якщо брати по об'єму обов'язків і вже те питання, що все ж таки необхідно скоротити посаду, то що скорочується посада з більшим об'ємом обов'язків, а не з меншим? Такі питання. А яку ви пропонуєте посаду? Я пропоную взагалі не скорочувати, в зв'язку з тим, що кількість обов'язків збільшиться на відділ, які будуть покладені. Ви перегружені найближчим часом. Зранку до ночі всі працюють. Це тільки перша хвиля реорганізації, і весь штат на чисельність і виконкому, і структурних підрозділів буде зменшуватися однозначно. В зв'язку з тим, що недовантаженість по роботі – це раз. По-друге, дублювання функцій деяких управлінь відділів. І інші причини. Також цього дня вчергове присутні обговорили необхідність звернення боржника до господарського суду з заявою про порушення справи про банкрутство КП «Водгео». А також рекомендували таки підготувати і направити звернення депутатів міської ради до Верховної Ради України щодо підготовки законопроєкту про місцеві референдуми, які станом на сьогодні скасовані.